Добрий день! Знову на YouTube каналі я лікар Ілліщук, і ми продовжуємо заняття, скажімо так, по здоров'ю, використовуючи принципи суджок. Хоча в нас зараз, вроді би, тут зима не дуже така інтенсивна, голольоду такого в нас немає, все ще попереду. Спираючись на інформацію минулих років, коли у нас було досить слизько, не всі падали, а люди йдуть, напружується стопа. І я згадую воєнно-польову хірургію, як нам викладали, був такий термін маршева стопа. Тобто солдати, які йшли довго, напружено, і в них розвивалася біль в гомілково-стопному суглобі. Стопа, гомілково-стопний суглоб, були сильні болі. Навіть не дуже воно й припухало, але просто був сильний біль. Деяких могла бути і припухлість. У мене було пару пацієнтів, це років 5-6 тому, коли у нас тут ще зими були відносно зимами. Приходили на прийом, знову ж візьму свого асистента, жаліються, біль, оці стопа, гомілковий стопний суглоб, оглядаю, візуально нічого немає. Веду до травматолога, травматолог подивився, можна зробити давлячу пов'язку, таке-сяке. Пов'язка не дуже допомагає, треба давати спокій. А людині, скажімо, треба ходити на роботу, рухатись. А ще якщо стоїть довго, така робота, деяких стояча, за станком ще десь. Використовуючи, знову ту методику суджок, принципи, я ті питання пробував вирішувати. Було моє велике здивування, я сам навіть не сподівався, що може бути такий результат. Скажімо 5. Ліва, ближче ліва нога, ліва стопа. Беремо ліве вухо, ліва рука, ліва нога, ліва стопа. Я брав просто щуп, знаходив болючі місця, інтенсивно їх розмасажовував. Пацієнт, звісно, кривився, хотів щось сказати, але терпів, виховання не дозволяло. Я все робив так, як рекомендував професор Пак. Знаходячись в кабінеті і маючи з собою інструменти, я ще робив так зване точкове кровопускання. У мене тонюсінькі іголочки, я якось показував. Я в тих болючих місцях так їх поставив, там, де боліло, почекав 2-3 хвилинки, забрав. Звідти з тих точок, як правило, інтенсивно бризгала кров. Ми їх там протирали, дезінфікували, почекали хвилючку. Тобто ми зробили точкове кровопускання з цієї зони. І пацієнт тут же відчував полегшення в стопі. Каже, знаєте, перестало дьоргати, микати, тому що він навіть не йде, стоїть, а там біль пульсуюча, неприємно. Попускало. Чекав я ще пару хвилин, щоб ті затромбувалися точечки, і сюди знову ж банальні зернятка від яблук. Навіть без системи, просто поклав так по кругу, там де стопчик, і тут ще де було болюче, місце причепив. І кажу, просьба подзвонити, сказати на другий день як. І одна жіночка каже, слухайте, чудеса, я від вас вийшла, пішла на роботу, йду по голольоду, неприємність є в нозі. На другий день все пройшло. Це пацієнтка звернулася, в гострій фазі. Її заболіло, вона йшла на роботу і не могла. І по дорозі йшла в поліклініку, ми це питання вирішили. Звичайно, якщо людина походила, постогнала, і приходить через 3-4 дні, трошки доктору важче справитися. Тим більше, що зараз маса різних мазів, діклофенаки, вольтарени, втирають, воно ніби зменшує запальний процес. Втерли тут, бо діклофенак гасить запальну реакцію, і пацієнту легше. Сама проблема від того, на жаль, не пройшла. Тому що там є внутрішня механічна травматизація сухожилочок, тих зв'язок, судин, м'язів. Вона ніби дрібненька, її не дуже видно, але вона дуже болюча. Чому вона тут така болюча? Тому що тут знаходяться, як я на минулих заняттях розказував, так звані античні точки. Біологічно активні точки, бати, які дуже древні і давні народи вже це помітили. Так от, якщо ви робите все правильно, втираєте сюди мазь, діклофенак чи іншу, добавити сюди ті ж зернятка. Я не дуже рекомендую в домашніх умовах робити кровопускання. Теж все-таки повинен зробити лікар, якщо ви маєте контакт з лікарем, який займається суджок.
Бо він вам, крім того, що може зробити точкове кровопускання, може поставити ще абстрактну схемку, математичну з голочок, яка вам зніметь ту проблему. Оце так звана маршева стопа. Далі. Знову чіпаємо стопу. П'яточна шпора. Це, я кажу, біч Божий для багатьох наших людей. Більше жінки страждають, рідше мужчини. В чому справа? Тут я не підніму ногу. Добре, хай буде. Просто у нас на п'ятці, п'ятка у нас буде тут, є виступ, до якого кріпляться сухожилочки. Там, не тут, там. І цю стопу, вона там крутиться, вертиться, і тут нагрузка. І якщо людина веде неправильне харчування, порушує обмін речовин, то будуть реагувати в першу чергу ті місця, які несуть більшу нагрузку фізичну і інформаційну. В чому інформаційна справа? Тому що на підошві стикаються два меридіани. Меридіан сечового міхура і меридіан нирок. Вони тут стикаються. І от коли ми грузимо свої меридіани надлишковим холодом, тому що шпора, камінчики, це по їх поняттях східних, це холод, надлишок холоду. Він не потрібний, він його має надлишку. Давайте ми знову розберемо, що таке холод. Це може бути звичайний холод, як кажуть, механічний, але це ні, це в нас внутрішній холод. Це продукти харчування. Повторимо, що відносить до категорії холоду? Свине м'ясо – це категорія холоду. Говядина – це категорія вологи. Так от люди, які збалансовано вживають м'ясо свинини і говядини, в них менше шансів заробити цю п'яточну шпору. Бажано давати все-таки перевагу говядині, кріль, отакі травоїдні продукти, які виробляють. З зернових. Зернові, які несуть оцей запас вологи, це таке абстрактне поняття. Це буде пшениця, рис, гречка. Як я раніше говорив на інших заняттях, наші продукти харчування – це не тільки білки, жири, вуглеводи, мікроелементи, мінерали. Вони ще несуть певну інформаційну позицію. Так от, до категорії холоду, яка буде визивати п'яточну шпору, камінчики, остеохондроз, крім м'яса свинячого, належить киплячий жир. Я мушу повторюватися, тому що повторення мати навчання. Олія сира – прекрасно. Але якщо ви її вже засмажили, вона відноситься до категорії холоду. І якщо у вас ферментів, які переварять оцей киплячий жир, є недостатньо, а якщо вам щолкнуло вже 40 років, то їх явно буде недостатньо. Тому що ви за той час вже добре нагрузили свою печінку і підшлункову залозу, враховуючи харчування, наші традиції. І от оцей холод починає відкладатися в виді твердих холестеринових блячок або в виді солей кальцію, ото, що ми бачимо на знімочку, кажемо кальцинати, у вас це остеохондроз чи п'яточна шпора. Болі бувають такі, що пацієнти готові на все. Як правило, звертаються до травматологів, робляться ін'єкція, діпроспан чи дексаметазон, інші медикаменти. Воно знімає запальну реакцію, легше робиться, пацієнт тішився, думає, що проблема пройшла. На жаль, вона не проходить, шпора лишається і через якийсь час біль повторюється. Тому просьба, ті, хто мають п'яточну шпору, тут можна впливати. Опять же, мазь діклофенак, гіпертонічні розчини з кухонної солі, класти, щоб зменшити набряк тут. Це все дає результат. Но якщо ви не наведете порядок з харчуванням, вам буде складно цю проблему вирішувати. Тепер ми мусимо додати методику, все-таки чисто професійну, по суджок. Знову ж берете щуп, бажано дійсно мати два кінці, один тупіший, другий чуть гостріший.
бо тут п'яточка займає мало місця. Просто методом тика знаходите п'ятку. Ну, оскільки в мене п'яточної шпори немає, я отут тикаю, в мене нічого не болить. У пацієнта дається шпора, знаходить цю точку, таке враження, що там, ну, знаєте, забитий цвяшок, така біль появляється. Щоб зняти больовий синдром в п'ятці, принцип той же, ви його добре розмасажували. Якщо ви вже більш-менш підготовлені, проконсультувалися з лікарем, можете зробити точкове кровопускання. Берете голочку від шприца одинички, вона тонесенька, і акуратненько так робите такий, не знаю, на чверть міліметра прокол. Не запихати далеко, просто в шкіру трошки ткнути і все. Звідти виступить пляма крові, буває вона досить темна, що говорить про такі засильні процеси. Видавили і добре, про дезінфекцію зробили, почекали годинку часу, і на це місце знову ж можете використати зернятка. Нам тут треба, підхід повинен бути двоякий. З одної сторони, нам треба забрати звідси набряк і больовий синдром. Тоді ви зернятка, може 5 тут складно буде, хай може бути 3, може бути 5. Знову ж, якщо ми забираємо той набряк, то ми беремо тоді до центра гострячком, а на периферію круглячком. І отак робимо отаке от сонечко. На лейкопластирі, звичайно. І старатися, щоб центр цього сонечка попав от туди, де вас, там, де у вас кровушка виступила, запам'ятаєте. Приклеїли. Ходите, масажуєте, і воно потихеньку буде забирати звідси той набряк, що там є всередині. Щоб та шпора, щоб та кістка розсмокталася, це, звичайно, нереально. Але зменши набряк і заставивши, щоб там пішов більш кращий обмін речовин, ми ще забираємо негативну інформацію. І тоді, ота вся, м'яко кажучи, непотріб, сюди буде менше поступати. Ще раз нагадую, в нас на стопі сходяться два меридіани. Меридіан сечового міхура – це ян, холод. І меридіан нирок – інь, холод. Вони між собою обмінюються інформацією. Така закономірність, якщо інь, холод в надлишку, то янь, холод буде в недостатності. І навпаки, якщо янь, холод в надлишку, інь, холод буде меншити. Між ними такий баланс. Ніби одна система, але вони між собою сперечаються. Але при важких хворобах ці системи об'єднуються. Нам на шкоду. Розумієте? І через то нам треба звідси забрати надлишок тої інформації. От таким чином ми, кажу, в вигляді сонечка зробили пелюстки оці, наклеїли зерняток. Дуже добре, якщо те саму систему ви зробите на нозі. Це те саме на нозі. На нозі може проколювати не треба, бо то все-таки нога, там може більш якась інфекція попасти, тяжко контролювати. Але так же само, повірте, що на нозі болючість буде в рази більше, ніж у вас тут на пальці, на руці. Зробити те ж саме сонечко, зерняток, приліпити і ви з ним ходите. Тобто це буде вплив інь, бо нога належить до категорії інь, і янь, рука до неї належить. І от коли цей вплив інь і янь працюють в одному напрямку, є добрий результат. Відносно категорії холоду, я не пам'ятаю, чи я вам розказував, але я в Москві, коли був на конгресі, і от професор Пак одній жінці поставив схемку, всі наші жіночки, вони найбільш цікаві, подивилися і пішли записати, що ж він там поставив. Я підійшов, стою, дивлюся, теж записую, як ті голочки стоять. І в мене таке відчуття, що я стою біля холодильника в магазині, так іде холод. Я повернувся сюди, закриті двері, все нормально. І в мене таке відчуття, що це від жінки. А жінка, пам'ятаю, така крупна, світле волосся, шкіра така біла, як посипана мукою. Мало що мені здається. І от починається лекція, я піднімаю руку, задаю питання. От в мене таке було відчуття. В чому справа? Пак посміхнувся і каже, знаєте, в неї є певна проблема. Він не озвучував, це неправильно, коли ми дуже розказуємо. Але я розцінив її проблему як конституцію об'єднаного холоду. Тобто в неї надлишок холоду меридіану нирок, надлишок холоду сечового міхура і інших систем.
І я поставив схемку, каже, на вигнання цього холоду. Оце було моє реальне фізичне враження, коли людина, яка має ніби 36,6 температури, а холод від неї йде. От це я вам так продемонстрував, як можна вплинути на надлишок холоду. Тому що, ще раз, п'яточна шпора – це надлишок холоду і меридіану нирок, і меридіану сечового міхура. Це порушення обміну речовин. Дякую за увагу. Якщо подобається, посилайте лайки і питання, але формулюйте, будь ласка, їх так більш конкретніше, щоб я міг більш вузько відповісти. Все, дякую за увагу.